9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. У штабі операції об'єднаних сил повідомили, що ушкодження у бійця незначні. Загалом за добу на лінії розмежування 9 ворожих обстрілів. Двічі бойовики застосовували міномети, били на Попаснянському напрямку на Луганщині. Сьогодні ворожих атак не було. За інформацією розвідки, одного найманця знищено, двох поранено. Наші захисники на передовій готуються до зими, облаштовують позиції, утеплюють бліндажі. Як залагоджують побутові питання, бачив Геннадій Вівденко. На наших позиціях під Авдіївкою, у Яру, в кількох метрах від передової, з'явилася нова, як тут кажуть, баня. По суті, душова кабіна, де можна зігрітися, відчути себе у чистоті та комфорті. Коли воно треба, то з'являються спеціалісти. Хочеш, не хочеш, ти будуєш те, що воно треба, тобі треба митися, треба. То все робиться для себе, і, якби, щоб приблизити якісь умови до нормального життя. Не тільки стояти, оберігати, але й жити цілком нормальним життям. Командир опорного пункту сам написав жартома на вході англійською «Welcome to paradise». Пожартував, написав. Це наш рай. У степах Донеччини вже стійкі заморозки. Андрій каже, комфорт надто важливий. Так бійці хоч на кілька хвилин почуватимуться затишно. Між тим, ворог знову починає обстрілювати наші позиції. Хотіли, щоб швидше мир настав і повернутися в свої домівки. І все. 82-й міномет. І так можуть стріляти і утром, і вечором. Тиждень тому бійці побудували прямо на передовій тут собі нову баню, якраз до зими. Противник думав, що йде спорудження нового укріплення і намагалися влучити в нього з мінометів. Однак все було марно і наша гігієнічна фортеця встояла, все в порядку. Довкола противник засипав усе у мінами калібру 120 та 82 міліметри. Солдатська лазня не ушкоджена. Нібими руками, тому що вона ще не зірвалася. Ззаді вас там теж є зриви, такі спасовики. Вони думали, там окоп, ну, окопа, там, тобто, бліндажа там нету, от, а баня у нас там. І от вони по кругу ложать, ну, якби, дай Бог, ніде не попало у баню. Ну, спасибо Господу Богу, так. А ще зігріває душу бійців тут на позиції новенький український прапор. Його особисто встановив командир опірника своїм коштом. Він закритий бліндажами, прикріплений. Поки що не дуже високо, щоб не слугував орієнтиром для ворожих коригувальників вогню. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. ОБСЄ прокоментували псевдовибори на окупованій частині Донеччини і Луганщини. У своєму звіті спостерігачі відзначають, що бачили на так званих дільницях бойовиків, які зі зброєю в руках буцімто стежили за порядком. Чимало людей скаржилося на те, що їх примушували брати участь у нелегітимному голосуванні, йдеться у звіті. Представники місії, посилаючись на жителів окупованих територій, кажуть, що тих погрожували залишити без зарплати і медичного забезпечення, якщо вони не прийдуть на так звані вибори. На Одещині поліція затримала 13 членів злочинної групи, яка утримувала людей у рабстві. Під час обшуків вилучили зброю, автомобілі та мільйон гривень готівкою, повідомили в Нацполіції. Невільники працювали на сільгосппідприємстві, яке організувала сімейна пара – громадянин Грузії і громадянка України. Декілька років там змушували безоплатно трудитися близько сотні людей. На роботу їх заманювали вербувальники, найчастіше на залізничних станціях. Здебільшого жертвами аферистів ставали безхатченки. Уже на місці у них відбирали документи. У Кропивницькому річку Інгул зарибили стерляддю. Напередодні у неї випустили кілька сотень мальків. Ініціаторами акції стали місцеві активісти рибалки. Їх підтримала морська держрибохорона. Зариблення інгулу червонокнижними видами наразі експеримент. Фахівці запевняють, у річці є всі необхідні умови, щоб стерлядь прижилася. Єдина загроза – браконьєри, тож планують посилити увагу до незаконного рибного промислу. Ми додаємо нашу флору, фауну, ми її, ну, скажімо так, розвиваємо, а не знищуємо. На жаль, на даний момент, звісно, що шкода, що у нас найзліший враг – це браконьєр. І йому краснокнижні, не червонокнижні там види риб, для нього це ніякого суттєвого, ну, немає. Це дуже
дуже великий для нас ущерб вони наносять для природи. У Черкасах перевізники і далі воюють із мерією. Вимагають підвищити вартість проїзду з 4 до 5 гривень. Уже два дні автобуси не виходять на рейси. Учора всіх містян намагалися розвести тролейбусами, які курсували що 15 хвилин. Проте два мікрорайони опинилися в ізоляції через відсутність тролейбусного сполучення. У мерії не проти підвищення, однак пропонують надавати послуги за новим договором. Для цього підприємцям ще необхідно пройти конкурсну процедуру. Поки що із 40 маршрутів лише 4 мають чинні договори з містом на перевезення. Процедура проведення конкурсу – це щонайменше півтора місяця. Від моменту прийняття рішення до оголошення в газеті, до заключення договору. Сьогодні немає і ніяких гарантій, що такі підстави з'являться. Ніякого тенденції до цього не існує. Про це, про щось домовлятися, щось робити. Навіть домовлятися можна тільки в межах закону. Надзвичайний стан оголошено у двох українських містах – Смілі та Шепетівці. Через відсутність тепла в оселях. Школярі пішли на вимушені канікули. У «Нафтогазі» ж кажуть, їм заборгували суми з 5 нулями. Тим часом температура на дворі теж майже нульова. Докладніше у сюжеті. На вулиці навіть в день температура наближається до нульової позначки, а тепла в Смілі так і немає. Через холоднечу в місті закрили всі школи та садочки. Електрообігрівачі не дозволяють нагріти приміщення навіть до 15-16 градусів. Голова Асоціації міст України Віталій Кличко заявив, що через відсутність тепла у Смілі та Шепетівці оголошено надзвичайний стан. Проблема Сміли полягає в тому, що останні 8 років райцентр опалювало приватне підприємство «Енергоінвест», що за час роботи заборгувало «Нафтогазу» майже 100 мільйонів гривень за постачання палива на котельні. Договір із приватниками розірвали ще навесні, та газовики тепер вимагають від міста погасити їхні борги і не дають лімітів на газ. Нині голова смілянських теплових мереж перебуває в Києві та намагається врегулювати ситуацію. Ось що він каже. НАК вимагає то, що стаття 22 закону про теплопостачання гласить о тому, що борги ходять за майном. Бо у нас є рішення то, що майно не передавалося приватній фірмі, але так як треба судитися, треба доказувати, але немає на це часу. Подібна ситуація і в Шепетівці на Хмельниччині. Люди так само стали заручниками конфлікту між міською владою та комерційним постачальником тепла. У 2011-му міська рада уклала договір із компанією «Шепетівка Енергоінвест» та передала на обслуговування усі 8 котелень. На початку жовтня підприємство прозвітувало про готовність до опалювального сезону, запевнивши, що газ є. Насправді «Нафтогаз» лімітів не виділив. Теж через борги – майже 60 мільйонів гривень. На сьогоднішній день ми з вами всі являємось заручниками співзасновників ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», які, не виконуючи свої зобов'язання по концесійному договору, по договорах, які в них є з вами, ставлять «Шепетівку» на межі замерзання і на межу знищення її перспективи. Чиновники називають ситуацію критичною і вже закликали людей зібратися в середу на віче. Анастасія Старовець, Станіслав Кухарчук, телеканал «Інтер». Без опалення та гарячої води майже місяць були і мешканці одного з центральних районів столиці. Комунальники не подавали тепло до їхнього будинку. Скарги в ЖЕК і «Київтеплоенерго» тривалий час не змінювали ситуацію. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Дивіться, холодна, як лід. І не була ще в цьому сезоні теплою. Уже 8 місяців без гарячої води, а зараз ще й без тепла. Жителям одного із будинків у центрі Києва досі не увімкнули опалення. Нам доводиться використовувати кондиціонер весь час, використовувати електричні прилади для того, щоб обігріватися, тому що дуже холодно. І у ЖЕК, і у «Київтеплоенерго» протягом останніх тижнів мешканці не раз і писали, і телефонували. Втім, усе марно. Коли ми побачили, що в сусідніх будинках опалення вже є, я зателефонувала до ЖЕКа на гарячу лінію на 9070. І вони сказали, що якби ми зателефонували раніше, то вони змогли б продути повітряні пробки, щоб опалення було. Тобто вони зробили винними якби нас. Коли ж з'явиться опалення, пані Олені так ніхто і не відповів. Жінка розповідає, намагалася бодай комісію зібрати, щоб зафіксувати холодні батареї. Я просила, щоб була створена комісія, щоб вони прийшли і зафіксували факт відсутності опалення. І знов ніхто не відзвонювався, ніхто не приходив. Аби в оселях потеплішало, довелося втручатися журналістам. Ми зателефонували у «Київтеплоенерго». Там відповіли, про проблему знають і навіть уже вирішили.
нашого боку теплоносій був подано, і всі параметри були в нормі. Після звернення в ЖЕК виявилось, що в будинку була завоздушена внутрішня система теплопостачання. ЖЕК виправив ситуацію і на 12 листопада випустив повітря, і наразі в будинку вже повинно бути тепло. Мешканці підтверджують, у квартирах таки стало тепліше, втім тепер побоюються платіжок. Ми боїмося, що нам по ітогу будуть виставляти квитанцію за тепло, яке ми не споживали. І такі побоювання не даремні, адже факт відсутності обігріву у будинку майже три тижні так ніхто і не зафіксував. Сергій Ружицький, Гліб Гаврилов, Максим Чеблін. Новини, телеканал Інтер. Повітряна вакцинація. На Запоріжжі у боротьбі зі сказом диких тварин на допомогу прийшла авіація. Спеціальні препарати розкидають на території області з літаків. У Держпродспоживслужбі повідомили, таку масштабну операцію проводять уперше. Про ефективність цього заходу Сергій Бордюжа. Аби вберегти диких тварин від сказу, не обов'язково ловити їх та вакцинувати, жартують у Держпродспоживслужбі. Є інший спосіб – розкидати у полях і лісосмугах спеціальні їстівні приманки з лікарським препаратом всередині. І достатньо пару краплин з діючої речовини антигена, щоб попало на слизову оболонку ротової порожнини, щоб воно смокталося в організм, і це рівноцінно, що зробити ін'єкцію. Вакцинацію диких тварин в області не робили вже 8 років. Тоді препарати розкидали вручну, зараз порахували, дешевше і ефективніше робити це з допомогою літаків. Норма – 20 доз на квадратний кілометр. Розраховує все ось такий пристрій. Тут показано скорість борта, скільки зброшено вакцини, все йде на файл. Передусім, вакцинація розрахована на лисиць та єнотоподібних собак. Саме вони найчастіше виявляються розповсюджувачами сказу в регіоні. За цей рік зафіксовано вже півсотні випадків захворювання тварин. При контакті домашніх бродячих животних, кошек з дикою фауною, з лисою йде перезараження. І, звісно, таким образом воно заноситься в населені пункти, де в результаті покусів страдають люди і домашні животні. Водночас, запевняють фахівці, вакцина безпечна для домашніх тварин і людей. Якщо собака домашня з'їсть, це буде тільки позитив. Це буде та сама вакцинація, профілактика. Повітряною вакцинацією впродовж тижня мають охопити 12 районів області. Для цього в небо піднімуться три літаки. Решту територій, де існує заборона на польоти, оброблять звичайним способом, розкидають вручну. Загалом в області буде використано майже 900 тисяч доз вакцинації проти сказу. Магда Кревя, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запорізька область. У секторі Гази чергове загострення. Напередодні з палестинської території в бік Ізраїлю випустили вже близько 400 ракет. Так бойовики Хамасу відповіли на вбивство свого командира та ще шістьох палестинців ізраїльськими спецпризначенцями. Обстріли почалися у ніч проти понеділка, тривали весь день. Більшість снарядів упала у пустельній місцевості. Утім, одна ракета поцілила в автобус. 100 ракет перехопила система «Залізний купол». Загалом поранені 53 людини. У відповідь на ракетні удари ізраїльська авіація атакувала 70 об'єктів у секторі Гази, склади зі зброєю, командні пункти Хамасу, ісламського джихаду і точки запуску ракет. Під вогонь потрапила також штаб-квартира телекомпанії «Аляхса». Червоний Хрест повідомив, що внаслідок обстрілів загинули троє палестинців. Кількість загиблих внаслідок наймасштабнішої в історії Каліфорнії пожежі дедалі збільшується. Їх уже 44. Понад 200 людей у списках зниклих безвісти. На півдні штату за добу площа лісових пожеж розширилася вдвічі. Горить понад 80 тисяч гектарів. Швидкому поширенню вогню сприяють спекотна суха погода та сильний вітер. Пожежу гасять із землі та з повітря, але взяти ситуацію під контроль поки що не вдається. Полум'я охопило одразу кілька районів неподалік популярного курорту Малібу, у якому розташовані маєтки голівудських зірок, багатіїв, політиків. Багатьом із них довелося поспіхом збиратися та полишати свої домівки. На 95-му році життя помер видатний автор коміксів та засновник кіно Всесвіту Марвел Стівен Лі. Про це повідомили родичі американського сценариста. Останні роки він страждав одразу на кілька захворювань, ще мав проблеми із зором і переніс пневмонію. Популярним Стен Лі став іще 39-го року, коли намалював свій перший комікс. Саме він вигадав таких популярних персонажів, як Людина-павук, Залізна людина, Халк та Люди-Ікс.
У Великій Британії за участю забороненій ультраправій групі «Національна дія» посадили до в'язниці подружжя 22-річного Адама Томаса і 38-річну Клаудію Пататас. Вони регулярно обмінювалися повідомленнями з прославлянням Гітлера, а також поширювали свої фото з нацистським зігуванням у вбранні Куклукс-Клану. Навіть сина назвали на честь лідера Третього рейху Адольфом. Весілля, яке зворушило соцмережі. Житель Японії одружився на голограмі. Як минула весільна церемонія та чи усі родичі з розумінням сприйняли такий крок, розповість Єлизавета Журавель. 35-річний житель Токіо Кіхіко Кондо тільки не одружився, а його весілля вже почали обговорювати мільйони користувачів соціальних мереж. Це й не дивно, адже дружиною токійця стала голограма. Ще донедавна Кіхіко жив звичайним життям, аж поки не побачив популярну у Японії віртуальну співачку. Її створила фірма, яка займається програмним забезпеченням. Голограма здатна імітувати голос людини та навіть давати справжні концерти. У це важко повірити, але я справді закоханий у неї і не уявляю свого життя без Міку. Міку, так звати нареченого Кіхіко, з'явилася у його будинку кілька років тому. Проте зустрічатися з віртуальною дівчиною зважився лише цього літа. Зізнається, нічого жахливого у таких стосунках не вбачає. Адже голограма, яку він придбав за майже $2000, здатна будити зранку, проводжати на роботу, а увечері вимикати світло та бажати гарних сновидінь. Зараз ми не можемо торкатися одне одного або подовго розмовляти, але я гадаю, це лише питання часу. Незабаром, без сумніву, технології зроблять великий стрибок у цій сфері. Весілля чоловік влаштував із розбахом. На святковий стіл та обручки витратив майже $14000. Запросив і гостей, проте найрідніша людина Акіхіко, його мати, відмовилася прийти на церемонію, бо не визнає такого кроку. Але нареченого це не збентежило. Відео свого одруження він спеціально розмістив на просторах інтернету. Наша церемонія – яскравий приклад того, що не слід боятися. Натомість бери та експериментуй і не зважай на чужі думки. Акіхіко сподівається, його вчинок надихне багатьох людей робити те, що вони давно хотіли. Однак боялися через осуд. А поки світ обговорює незвичайне весілля, молодята вже готуються до медового місяця. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Міністерство транспорту Данії визнало собачі упряжки видом транспорту. Відтак, з 2019 року на них можна буде пересуватися автомобільними дорогами. Йдеться не лише про сани, запряжені їздовими собаками, а й про спеціальні візки на колесах. Раніше пересуватися на упряжках дозволяли тільки спеціальними трасами. Як розвиватимуться події вже опівдні, розкаже Ольга Торнер. Ну, а у мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.